Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працюють Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі про таке. 119 порушень через перевантаження великогабаритного транспорту зафіксовано з початку року на Хмельниччині. Алея Героїв Небесної Сотні, що в Олешині Хмельницького району, перебуває у занедбаному стані. 19 медалей здобули спортсмени Хмельниччини на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. 119 порушень через перевантаження великогабаритного транспорту зафіксовано з початку 2019 року на Хмельниччині. Про це розповів головний спеціаліст відділу державного контролю управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області Сергій Панчук. За його словами, за ці порушення нараховано майже 22 тисячі євро штрафу власникам автотранспорту. Наразі на Хмельниччині діє обмеження руху для вантажівок у зв'язку з підвищенням температури повітря. Скільки та де знаходяться майданчики для відстою транспорту, дізнавався Михайло Жила. Сьогодні температура навколишнього середовища сягає 28 градусів за Цельсієм. У той самий час дорожнє покриття прогрівається до 45 градусів. Згідно із законом України про дорожній рух, з метою зменшення руйнувань асфальтобетонного покриття доріг при температурних показниках повітря вище плюс 28 градусів за Цельсієм, вводиться обмеження на рух великогабаритного транспорту в день. Заборона стосується руху великого транспорту з повною масою понад 24 тонни та навантаженням на віз понад 7 тонн. Згідно постанови Кабінету міністрів, заборона руху діє в період з 10 ранку до 10 вечора на літню пору. За словами старшого державного інспектора відділу контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області Віктора Красняка, водій зобов'язаний зупинитися на вимогу інспектора. Ми зупиняємо транспортний засіб, пропонуємо йому пройти ваговий контроль. Водій на нижчій швидкості проїжджає вагу, вага рахує кожну вісь, сумірує, видає загальну вагу транспортного засобу. При виявленні перевищення більше 40 тонн проводиться документування перевищення вагових обмежень. Плата за проїзд з порушенням габаритно-вагових параметрів складається на власника транспортного засобу, каже Віктор Красняк. Сума штрафу залежить від того, яку відстань проїхала автівка з перевантаженням і кілометраж до місця призначення. Якщо є перевищення на віз, на одиночну 11 тонн, на здвоєну 16 тонн, на встроєну 22 тонни за перевищення, там плата за проїзд збільшується, додається в процентному відношенні. Плата за проїзд за перевищення допустимої ваги може сягати 3,8 тисяч євро, каже Віктор Красняк. Водій Володимир Зборщова у Миколаєві за яблучний солод заїжджає на вагу. Перевантаження немає. Ми зупинили температурний режим, скільки веземо тонн, щоб перегрузу не було, дороги не розсувалися. 22 тонни більше я не беру. За словами головного спеціаліста відділу державного контролю управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області Сергія Панчука, початку року зважили 1365 вантажівок. Виявлено 119 порушень. Плати за проїзд з порушенням габаритно-вагових параметрів нараховано 21 740 євро. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділляцентр. Президент Володимир Зеленський звільнив голову Хмельницької облдержадміністрації Вадима Лозового у зв'язку із закінченням строку повноважень. Відповідний указ з'явився на офіційному сайті президента. Іншим указом Володимир Зеленський призначив тимчасово виконуючого обов'язки голови Хмельницької облдержадміністрації. Ним став Володимир Калінченко. Разом із Вадимом Лозовим президент звільнив ще 14 голів облдержадміністрації. Ідентифікували тіла всіх 4 пілотів, які загинули під час тренувального польоту гелікоптера Мі-8 у Рівненській області. Про це розповів перший заступник директора територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Хмельницькому, Сергій Кушнір. За його словами, розслідування авіакатастрофи продовжується. За результатами першочергових слідчих дій, зараз слідчими територіального управління призначено ряд судових експертиз. Більшість експертиз на сьогоднішній день ще тривають, висновків їх немає. Єдине, що можемо сказати, що нами вже ідентифіковано тіла ще 2 загиблих пілотів. Вже всі 4 пілоти в нас встановлені. На теперішній час проводяться їхні судово-медичні експертизи з метою встановлення вже причини смерті. Працює комісія Міністерства оборони щодо встановлення причини падіння вертоліта Мі-8. Ну і проводяться інші слідчі дії.
Нагадаю, гелікоптер Мі-8 за попередньою інформацією вилетів із військової частини, що дислокується у Львівській області, і де наприкінці травня відбувалися льотні навчання. Під час польоту один із гелікоптерів впав поблизу села Сестрятин Рівненської області. Алея Героїв Небесної Сотні, що у Олешині Хмельницького району, перебуває у занедбаному стані через бур'яни, якими вона поросла. Про це повідомила волонтерка та ініціаторка створення Алеї Героїв Небесної Сотні Валентина Базилюк. За її словами, зверталася до сільської ради із проханням почистити алею від бур'янів. Та їй відмовили. Чому, дізнавались наші кореспонденти. Сьогодні, дивлячись на це все, ви знаєте, душа болить і кричить. Так про занедбану алею Героїв Небесної Сотні розповідає місцева жителька Валентина Базилюк. За її словами, неодноразово зверталась до сільського голови Олешина з проханням скосити траву, якою поросли дерева. Я вже отаких листів написала, напевно, я не знаю, то що 30, це точно. І депутатам, і голові ОТГ, і директору комунального господарства. Ну, просто пусто. Це для нас герої, це для нас болить душа, для них не болить душа. Валерій Подкалюк разом з сином Артуром допомагали висаджувати дерева на алеї Героїв Небесної Сотні. Каже, шокований побаченим тут сьогодні. Зараз на теперішній час, приїхавши, побачити таку картину, дуже неприємно дивитися, що воно так, ну, все заросло. Це слова мого сина, я нічого його не спонукав. Каже, це зарості людської байдужості, це дитина сама це все побачила. Дуже-дуже неприємно, в першу чергу це неповага до людей, які висаджували цю алею. Сам приймав участь у висадженні дерев і зараз шокований, що тут сталося. Все заросло. Шкода людей, яким ці всі займалися, що вони тут приїхали, захотіли подивитися на цю красоту, а тут такі бур'яни. Віра Вовк – вчитель Іванковецької школи. Заразом жінка – депутат Олешинської об'єднаної тергромади. Каже, 6 червня у депутатів відбулася чергова сесія. За день до цього Віра Вовк звернулася з проханням покосити бур'яни на алеї Героїв Небесної Сотні. Я підняла питання на сесії, що такого ж не має бути, тому що вона ця алея є. На що один із депутатів відповів, бо на російській розмовляє, це дуже хороше діло, тільки жаль, що це була не наша ідея, її треба підтримувати. Олешинська алея перебуває на балансі сільської ради. За словами сільського голови Віталія Осядлого, не косять траву, бо немає відповідного інструменту. Додає, цю проблему наразі вирішують. Попередня домовленість була з цим Василем. І з цим підприємцем у нас на комунальному немає цей мотокус. Ну, мотокуса є, нема до трактора куси, щоб обкусити. Була домовленість, що на цьому тижні ми скосимо, і ми вже там почали косити, і мотокуса поламалися. В Україні діє закон про місцеве самоврядування і діє закон про благоустрій населених пунктів України. Але ці два закони вони дещо обмежують, не конкретизують саме благоустрій на території сільських рад. І тому кожна сільська рада, і, зокрема, Олешинська, затверджують правила щодо з благоустрою населеного пункту. Вони не обмежені в тому, щоб залучити до цього утримання, і так і в правилах в них прописано, підприємства, установи, організації, можливо, на договірних засадах використати їхню техніку для благоустрою. Це законом не заборонено, а в правилах в них передбачено. Алея Героїв Небесної Сотні в Олешині з'явилась у 2017 році, розповідає Валентина Базилюк. Каже, тоді висадили 180 кущів дерев. Щороку волонтери, школярі та військовослужбовці продовжують саджати дерева та квіти. Цьогоріч садять 1000 ірисів. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, новини, Поділля-Центр. 8 золотих, 2 срібні та 9 бронзових медалей здобули спортсмени з Хмельниччини на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каної. Змагались юнаки та дівчата з 2003 по 2006 роки народження. Про це повідомив президент Федерації веслування на байдарках і каної Хмельницької області Віктор Флерчук. За його словами, змагання відбулись у Ковелі. Всього у чемпіонаті взяло участь 685 спортсменів, що склали 32 команди з України. Найкраще виступили такі спортсмени, як Дячок Софія, вона стала дворазовою чемпіонкою
в байдарці-одиночці на дистанції 1000 метрів і 3000 метрів, а також була третьою на 500 метрів. Вихованка до ЮСШ «Дон». Добре виступили Дежицька Анастасія, Зузуля Тетяна. Вони в каное двійці на 500 метрів стали чемпіонами України, а на 200 метрів були третіми. Губай Анастасія і Гайдаржи Олександра в каное двійці на 500 метрів серед молодших були третіми, а на 200 метрів вибороли золоту нагороду. Непогано виступили і хлопці Демченко Роман і Попович Анатолій. В байдарці двійці на 500 метрів були третіми, а на 200 посіли друге місце. На довгих дистанціях відзначились Сафронюк Юля. Вона в байдарці-одиночці на 2000 метрів була третьою серед молодших. А Магріані Анастасія і Маланчій Тетяна в байдарці-двійці на 2000 метрів стали першими. Віктор Флерчук додає, команда Хмельницької області увійшла до десятки кращих команд України. Наразі це всі новини. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!